Ми виступаємо за те, щоб була введена повністю пропорційна система виборів з відкритими списками. Мій колега по фракції Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Попов працює в робочій групі. Законопроект на опрацьовуємо, але голосів в парламенті немає. Ми будемо наполягати, тому що це принципова позиція, так як і зміна ЦВК перед проведенням виборів. Тому що проведення виборів без зміни ЦВК і прийняття нового виборчого закону не призведе ні до чого. Як сиділи тут бариги, так і будуть сидіти.